У залі керівники ОСББ. На порядку денному нова програма фінансування ремонтів будинків, яку прийняла Полтавська міська рада. Спільнота ОСББ, власне, передивилася проєкт даної програми і виникли деякі зауваження. Власне, сьогодні ми будемо презентувати ті правки і, скажімо так, ті напрацювання, які би мали ввійти до цієї програми підтримки ОСББ. На зустріч запросили й представника міської влади, заступника міського голови з питань житлово-комунального господарства Олексія Чепурка. Обговорення вирішили провести у форматі доповіді, а тоді запитання з обговореннями. Принципова концепція програми передбачала максимальне залучення коштів державного бюджету. Таким чином, ми розуміємо, що на кожну гривню залучену, потрачену зі сторони міської ради, ми маємо можливість залучити мінімум 5 гривень з державного бюджету. Це передбачено програмами енергоефективності, фонду енергоефективності, програма «Енергодім». Синхронно з цією програмою була розроблена і міська, каже голова Асоціації підтримки ОСББ Олег Тартишник. Але в процесі прийняття із врахуванням вимог певних депутатських груп були внесені певні правки. Втім, це не влаштовувало представників ОСББ. Були правки, які стосувалися і фінансування, і виділення коштів та технічної документації. Процес отримання цих коштів, він наскільки складний, і фактично кінцевим виконавцем цієї роботи в програмі передбачено чомусь управління комунальним майном міста, а не ОСББ. За результатами зібрання прийняли меморандум, який планують винести на розгляд міської депутатської комісії. Анна Ружін, Максим Гуміров, телеканал «Центральний».